У 2017 році перереєструють усі релігійні організації. Як проходитиме цей процес, розповіли на засіданні Ради церков в обласній державній адміністрації. На сьогодні на Тернопільщині діють 1825 релігійних організацій 24 конфесій, течій та напрямків. Протягом наступного року усі ці організації повинні перереєструвати. З огляду на обсяг роботи ми максимально намагаємося робити цей процес швидким, спрощувати, доступніше. Ми активізували свою роботу і з єпархіальними управліннями, і з релігійними центрами. Залучаємо їх до співпраці, щоб максимально спростити цю процедуру безпосередньо для релігійних громад. Релігійні організації у процесі перереєстрації мають пройти два етапи – зареєструвати статут в обласній державній адміністрації та внести зміни установчих документів до реєстру юридичних та фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Що змінилося? 2 листопада 2016 року набрав чинності закон 1666, який називається антирейдерським законом. По-перше, тепер підписи учасників, голови або секретаря загальних зборів або інших уповноважених осіб посвідчуються нотаріально на протоколі і на установчому документі. Тому ми пропонуємо, коли ви будете давати в обласну адміністрацію 4 примірники статуту, то один з цих примірників уже попередньо посвідчити нотаріально. Державному реєстратору релігійні організації повинні подати заяву про перереєстрацію, статут та протокол, на якому затверджується статут. Під час засідання Ради церков також відзначили, що у 2016 році знизився рівень конфліктів між конфесіями та релігійними організаціями краю.